12 років школярства. Вже з 2024 року в Україні хочуть запровадити нову систему загальної середньої освіти. Таку ініціативу запропонував голова Державної служби якості освіти Руслан Гурак. За його словами, за останні декілька років навчальний процес зазнав негативних змін. Спочатку карантинні обмеження, а нині війна. То ще один рік за партою службовець вважає найоптимальнішим варіантом, аби надолужити втрачене. Ми маємо реформу НУШ. І ми з вами задекларували в законодавстві, що ми перейдемо на 12-річну профільну систему освіти в 27-му році. Я переконаний, що ми маємо унікальний шанс перейти на 12-річну систему освіти у 24-му році. І це вирішить усі наші питання. Освітяни кажуть, нинішні учні перших п'ятих класів уже працюють за таким принципом. За стандартами нової української школи вони вчитимуться 12 років. Нововведення буде, що в старшій школі 10, 11 і плюс 12 клас. Це буде профільна освіта. Поки що державний стандарт розробляється, але діти, ми розуміємо, що ці діти будуть навчатися 12 років. У новій ініціативі є свої плюси і мінуси, переконані освітяни. Найперше остерігаються, аби батьки та школярі не злякалися нового і не почали масово йти після 9 класу. Хто залишиться, то випуститься повнолітнім. Саме у віці і буде перевага, кажуть у департаменті освіти. Нинішнім 11-класникам інколи важко визначитися, чим вони хочуть далі займатися. Передбачається, що цих 3 роки в старшій школі, в майбутньому, як діти зараз будуть навчатися, дають можливість такої профорієнтації, тобто зрозуміти, який напрямок цікавий. Тому що шкода, коли ти 5 років в вузі провчився на одному напрямку, йдеш працювати, розумієш, що це не твій напрямок. До того ж, частина шкіл досі не може перейти на очне навчання, а деяким просто зручно залишатися в онлайні. Натомість 12-річка допоможе рівномірно розподілити навантаження на учнів. І збалансувати освітню програму, типову освітню програму, таким чином, щоб врахувати всі пропущені заняття, щоб врахувати через повітряні тривоги, через відсутність електроенергії, через відсутність інтернету і так далі, і так далі. Ми зможемо збалансувати і зробити перехідний період на кожному рівні. Як втілюватимуть задум у реальність, поки що невідомо. У Державній службі якості освіти переконані, вже зараз варто починати роботу з іноземними донорами, які готові профінансувати українську освіту. Замість того, аби розпорошувати гроші на окремі проєкти, варто лише раз вкласти гроші у запровадження 12-річки. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.